Батько забив власну доньку до смерті. Це сталося в селі Миколаївка, що за 30 кілометрів від Дніпра. Чотирирічна дівчинка лежала з важкими травмами цілий тиждень без меддопомоги. За словами матері, лікарів не викликали, бо не було грошей. Сім'я, як багатодітна, постійно знаходилась у полі зору соцслужб. Там кажуть, насильства з боку батька не помічали, проте чоловік вже притягався за неналежне виконання батьківських обов'язків. Деталі сімейної драми – далі в сюжеті. Цей будинок, здавалося б, звичайної багатодітної сім'ї. Мама, тато, шестирічні близнюки та чотирирічна донька, яку власний батько забив до скону. Тиждень дівчинка лежала з важкими травмами у своєму ліжку. Батьки повідомили до соцслужби, що дитині зле лише за день до смерті. Мама говорить, що вона помітила синці, вони були вже декілька днів. Вона запитувала в батька, запитувала в хлопців, що сталося, чому вона чи впала, чи що. Батько каже, я просто з нею грався, от носив її на руках, якимось чином там необережно придавив чи якось так. Це те, що вони нам повідомили. Зранку ж 16 листопада до будинку приїхали лікарі. Тоді від фельдшера швидкої надійшло повідомлення вже до поліції. В одному із сіл Синельниківського району виявили тіло дівчинки. Судово-медична експертиза показала – смерть через побиття. За вказаним фактом було одразу відкрите кримінальне провадження за намисне завдання тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть дитини. За нанесення цих тілесних ушкоджень затримано батька дитини. Батько заперечує, що бив доньку. Мати каже, не бачила, що чоловік піднімав руку на дитину. А швидку не викликали, бо не було грошей. Матір, мовляв, не знала, що виклик швидкої безоплатний. У соцслужбах кажуть, мати інколи була на лікуванні. Тому батько за дітьми доглядав сам. У хаті завжди було тепло, батько куховарив, у малих був одяг. До сім'ї ніколи не було зауважень. Агресії з боку чоловіка не помічали. Вони не п'ющі, не курящі, якби повна сім'я, багатодітна родина проживала, як всі звичайні, виховували дітей. У поліції ж кажуть, на чоловіка раніше вже складали адмінпротокол за невиконання батьківських обов'язків. Місцеві додають, про сім'ю майже нічого не знають. Мовляв, ті вели практично потайний спосіб життя. Я не знаю, я там не була, вони ніколи в двір не пускали. Та ми їх не знали, вони недавно тут проживають. Хату купили недавно, проживають. Ми казали, що вони благополучні. Зараз батько під слідством. Мати та двоє шестирічних братиків загиблої у бабусі з дідусем. Дітей візьмуть під соцсупровід, зазначають у сільраді. Будемо далі дивитися, як наразі буде мама себе поводити, як надалі в дідусі бабуся, що нам скажуть. І будемо, звісно, ці діти не залишаться на вулиці. Батькові за побиття до смерті власної доньки загрожує до 10 років за ґратами. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий».